Добре. Вітаю усіх. Сьогодні субота і наші зустрічі. В рамках проєкту «Проактивний педагог» ми вирішили робити такі діалоги і ділитися власним досвідом дослідження різних інструментів штучного інтелекту. З вами Пахомова Ірина, і сьогодні ми спробуємо щось показати і поділитися власним досвідом, що ми змогли зробити і які інструменти ми використовували для цього. Я думаю, що сьогодні у нас буде тема, пов'язана із зображеннями, і як ми можемо змінювати або модифікувати зображення, і які можливості штучний інтелект нам дає на сьогодні. У мене невеличка така буде доповідь. Ресурс, який я пропоную, це ClipDrop. Зараз ми поділимося екраном. Так, чи бачите ви мій екран зараз? Ні, немає. Добре, а зараз? Ні, немає, є. Є. Тобто це ресурс, ну ось давайте зайдемо в нього. Ось так. Він виглядає, і ми можемо познайомитися з різними інструментами в цьому ресурсі. Але що можна робити? По-перше, можна знайти певне зображення. Ось тут ми генерували в Ideogram картки толерантності. Дня толерантності. І, наприклад, якщо ми бажаємо використати це зображення, але не вертикально, щоб була розгортка, а горизонтально, то ми можемо завантажити вертикальне зображення і додати генерацію. Та, ну, можна, але іноді буває таке, що перенавантаження у сервіса, у усіх безкоштовних сервісів перенавантаження. І зараз ми цього побачити не можемо. Але можна подивитися. Добре, зараз ми подивимося. Зараз ми подивимося, як це виглядає в записі. Так. Ось. Це перша реєстрація. Реєструвалася через аккаунт Google. Завантажуємо. І іноді це спрацьовує, і ми реально бачимо, як формат нашої картинки. Тут згенерувалися не всі чотири, а тільки дві. І ми можемо обрати. Ось як доповнюється. Так. Ось. З іншим запитом. Ось такі. Добре. Так, це що стосується. Що таке? Добре. Зараз. Ви мій екран бачите, ні? Бачимо. Зараз спробуємо. В режимі онлайн, може, щось нам згенерує. Ні. Не сьогодні. Ну, подивимося.
Отаке теж буває, але ввечері цей сервіс працював. Так. Це як ми можемо змінювати параметри. Тобто, якщо нам потрібно допроєктувати фон до іншого розміру, і це було б не виходило, ну так, оком би ми не змогли ідентифікувати, що це було додано, що це не оригінал картинки, і він підлаштовує це зображення і генерує додаткові елементи в тому ж самому стилі, і ми можемо отримувати нові зображення. Ось такий сервіс. Так? Що ви скажете? Цікаво, не цікаво? Дуже цікаво. Це безкоштовний сервіс? Так, да, тому він, може, не працює. Просто в нього є, цього сервісу я його спробував, в нього є функція генерації, і вона є платною. Генерації зображень за текстом. Ця функція в цьому ж сервісі платна. Він ще може видаляти певні елементи з зображення. Ну, те, що я пробувала декілька разів, і все воно абсолютно... Можливо, є ліміт певний? Можливо. Не знаю. Можна подивитися. Так. Ми вашого екрану зараз не бачимо. Не бачите. Зараз. Зараз бачимо. Так, ви абсолютно праві. Не генерує безкоштовні версії. Навіть. Збільшуйте формат. І якщо нам потрібно, так, і не збільшує він безкоштовні версії. Зрозуміло. Я думаю, тут все можливо так. Да ні, бачите, remove background працює. Ну так. Угу. Щось платне, щось безкоштовне. Ну так, якщо потрібно швидко видалити фон в якомусь зображенні, додати його до матеріалів, до іншого, то так. Добре. Ось такі в мене були практичні заняття з ClipDrop. Цікаво. Дуже цікаво. Можеш на мені тебе? Поділіться, будь ласка, що ви робили цього тижня. В мене були такі експерименти
власне кажучи, не зовсім розумію їх практичну значущість, але я хочу розповісти про один сервіс. Він експериментальний. Так, я спочатку увімкну. Так, скажіть, що вимкнулось? Так. Сервіс replicate.com. Він є експериментальним, він не є комерційним. Тобто це такий набір з кількох десятків, не можу точно сказати, різних експериментальних сервісів, які з них працюють краще, які з них працюють гірше. Реєстрація на ньому нетипова, тобто зареєструватись на ньому можна лише за допомогою GitHub аккаунту. Ті, хто знають, що це таке, ті зрозуміють. Хто не знає, тому доведеться, хто хоче, захоче спробувати це, робити реєстрацію у два кроки. Тобто спочатку за допомогою Google аккаунту реєструємося на GitHub. Здається, github.com. За допомогою Google аккаунта реєструємо, ну, я тут не вийшов з нього. Реєструємося на GitHub, тут нічого не робимо, створюємо GitHub аккаунт, далі за допомогою цього вже реєструємось в Replicate. Ну, в принципі, якщо будуть питання, можна задати під відео, так, і так, будь ласка, що тут взагалі є, що це таке? Некомерційний проєкт, тому організація, меню, інтерфейси, все доволі таке умовне. Якщо натиснути на Explore, нам покажуть якісь можливості, які тут є. Що робити можна? В принципі, і зараз я прокручу їх трішки далі. Ну тут перше, що з того, що я бачив, це стабіліті. Кожне з цих, це окремий сервіс генерації чи зміни чогось. Працює з текстом, зі звуком, з відео, з зображеннями. Усе експериментально, щось працює добре, щось працює так собі, щось не працює взагалі. Сервіс є, можна спробувати безкоштовно це все. Вони яким чином, скільки дають робити, вони це оцінюють, те, що ви робите у тому часі, який було витрачено їх комп'ютерами на обробку ваших запитів. Тобто якось передбачити це, скільки це зображень, не можна. Ну, мені з точністю до порядку можу припустити, що десь 50, ось що такого порядку. Чому так? Тому що, ну, я не зовсім спочатку зрозумів, як це працює, і став пробувати все, в тому числі і відео. І маленький відеофрагмент мені з'їв увесь безкоштовний час, тому, ну, якось так. А час цей не поповнюється наступного місяця? Ні, час цей не поповнюється. Вони кажуть так, ви пробуєте ось якийсь час безкоштовно, умовно кажучи, 50, 60, 70 десь зображень це буде. Потім, якщо вам подобається, то наступний час, тут є окремий прайс, наступний час вам буде коштувати чогось. Тобто далі ви будете платити за час їх роботи, генерації. Не знаю, як платна частина працює. Поки що з безкоштовно з іншого аккаунту я працюю. Ось.
стосовно генерації розповідати не буду. Ну тут з того, що я використовував оцей сервіс, який використовує інтерфейс Stable Diffusion XL. Ну, на цей час один з, мабуть, з двох конкуруючих найкращих сервісів генерації зображень. Ну, тут описуємо. Чого потрібно, чого не потрібно, да? Чого потрібно, розмір, далі кількість до 4 варіантів, далі якісь дуже специфічні налаштування, з якими треба експериментувати, стосовно якихось опис є, стосовно якихось опису взагалі тут немає. Ну, тобто це експериментальна така історія. Не буду, я не це хотів тут показати. Тут генерація, тут анімацію поки що не перевіряв, як працює. Імідж-то-текст працює доволі цікаво, скажімо так. Я завантажив одне зображення і хотів, щоб воно мені його описало, щоб на базі цього опису я зробив промпт для генерації подібного. Така була моя ідея, а оцей сервіс Image2Text, він під'єднаний, мабуть, до Google чи до чогось. Він мені там в 3 словах, я це і сам міг зробити, ну, писав, що там є, і сказав, хто створив це зображення і на якому платному сервісі воно є. Тому, ну, така історія не надто корисна. Я хочу показати один сервіс. Не знаю, яке в нього може бути практичне застосування. Називається Face Swap, тобто заміна облич. Інтерфейс такий самий, тобто майже ніякого. Працюємо в лівій частині. Розповідаю, як я це зрозумів. Можливо, можна тут ще щось зробити. Це, ну, їх зображення за замовченням. Ми маємо працювати з двома зображеннями. Перше, вони називають target image, тобто те, яке буде створено. А і інше, source image, те, з якого можна взяти обличчя. Тобто спробуємо, ми прибираємо і те, і те. Так, що ми робимо? Все прибрали, що це таке request ID, мабуть, воно зникне само. Ми беремо як target image, скажімо, Монолізу. Ну, з Вікіпедії. Час роботи і от цього дуже суттєво залежить від розміру зображення. Тобто, чим більше, тим більше. Ну, можна спробувати. Так, це target image. Тепер беремо source image. Пані Ірина люб'язно дозволила використати її. Де в мене? Її зображення. Ось таке. Тобто, що ми хочемо зробити? Ось це зображення, щоб оце обличчя, щоб було використано для створення зображення на базі Монолізи. Налаштувань інших тут таких очевидних немає. Натискаємо Run. Ось тут в правій частині буде якийсь output. В принципі, все.
Аутпут ось отакий. Можливо, десь можна на щось натиснути, я цього не зрозумів. Воно нам дає посилання на зображення, яке воно створило. Ми його копіюємо повністю, усе, що між шлапками. У новій вкладці вставляємо і на нього дивимось. О, дуже гарно. Так. Ось так, ось так це працює. Так, так ідея може бути, якщо якісь портрети відомих людей, то учні, наприклад, можуть ставити свої обличчя, але в якій постаті вони, яка історія, яка біографія і все те інше, вони можуть це розігрувати, можуть приносити якісь проєкти і доповідати. І навчатися таким чином, що елемент якоїсь розваги, але за цим елементом розваги може бути і процес навчання. Так, дійсно, так може бути. Можна це використовувати будь-яким чином, в тому числі таким. Ось так воно працює, тобто буквально завантажили target image, одне зображення завантажили інше, все. Ну, в принципі, навпаки, теж можна робити, ну, але навіщо. Вибачте, я ще хочу показати кілька інших результатів. Я увімкну. Мені дуже подобалося. Чи можете ви мені надіслати цю фотографію? Надішлю. Я результати ще хочу показати деякі. Супер. Я весь екран зараз увімкну. Можна подарунки вчителям робити, можна портрети їх робити. Можна. Вибачте, екран увімкнувся? Так. Так, з чим я спрацював? Я взяв оригінали фотографії принцеси Діани, скріншот із Гаррі Поттера, Леся Українка, Урсула фон дер Ляєн з президентом Байденом, вона ж з генсеком ООН. І принцеса Лея. І ось це зображення, яке пані Ірина дозволила мені використовувати. Ну, я прямо селебріті. Так, отримав результат на базі принцеси Діани, принцеси Леї, Леся Українка. З президентом Байденом, з генсеком ООН. Ну і тут більше можливостей, тому що тут на цьому зображенні заміна Герміони. На цьому зображенні Герміона, а заміна Джині. І нарешті замінені обидві. Це просто як клонування. Клонування, так. Тепер нас стало ще більше. Хочу ще сказати, що це я продемонстрував вдалі приклади. Коли не вдалі, ну, коли результат добрий. Добрий результат, коли приблизно однакова форма обличчя. Тобто, ну, якщо, ну, обличчя бувають вже різні, витягнуті, ну, так далі. Якщо приблизно однакова форма обличчя, то результат буде значно кращим. Ось так. Тобто це можна, так, для якихось проєктів, але ж тут також дуже не треба, щоб мені величі не було і ще чогось такого. Так, проєктів, колажів, шаржів, ну, щось таке, так, а для серйозного використання, ну, не дуже знаю, для чого це можна робити. Ось такий сервіс є, він є умовно безкоштовним, ну, це частина оцього сайту Replicate.com,
частина, що називається face swap. Інші частини я ще дослідив не всі, так що можливо щось буде цікаве і щось потім можна буде. Так що є ще над чим працювати, і можливо в наступних наших зустрічах ми щось поділимося ще чимось корисним. Я зараз пробую використовувати різні сервіси для створення презентацій штучним інтелектом. Ну, скажімо так, для якихось більш загальних тем, general knowledge, тобто, то воно генерує щось, і є там і певні ідеї. Якщо ми про щось конкретне, то бідненько виглядає. Як, можливо, якийсь один-два слайди для того, щоб поговорити, ввести в проблематику, якось актуалізувати знання, тобто для цього моменту можливо. Можливо, як рефлексію. А наповнення поки що я не бачу, що штучний інтелект зробить так, як би нам хотілося. Але подивимося. Дуже цікаво, що є можливості заощадження часу навіть для таких якихось рутинних справ. Ну і для розваг є тим, як поділитися, розказати. Супер, дякую, що ви з нами. Я сподіваюся, що щось корисне, цікаве дізналися. Пишіть коментарі. Будуть під відео в описі надано посилання на сервіси і посилання на блог, де були проведені експерименти і написано більш детальніше ця інформація. Підписуйтесь, коментуйте. Дуже рада, що ви з нами. На все добре. Тримаємося, бережіть себе і родину. І будемо продовжувати. До побачення.